Рух добровольців-рятувальників набуває все більшої популярності у світі та Україні. Добровільні формування цивільного захисту створюються за рішеннями місцевих державних адміністрацій, органів місцевого самоврядування для реагування на загрози та виникнення надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру. У зв'язку із війною в Україні роботи для волонтерів побільшало та потреба у їхній допомозі зросла. 17 травня на базі головного управління ДСНС України у Тернопільській області відбулися навчання з членами добровільного формування цивільного захисту Великоберезовицької територіальної громади. На сьогоднішній день в державі створено єдиний реєстр добровольців. Доброволець може зареєструватися на сайті місцева та добровільна пожежна охорона в розділі «Я прагну стати добровольцем». На сьогоднішній день у нас створено на теренах області більше 40 таких формувань, до складу яких входить 284 на сьогоднішній день зареєстрованих добровольців, з них 104 вже за останніми даними зареєстровані на цьому сайті. Відповідно, сьогодні ми розпочали підготовку цих добровольців, а саме Великоберезовицької територіальної громади, по визначеній програмі підготовки цих добровольців. І, скажімо так, сьогоднішній день вони є першопочатківці, першопрохідці, як це сказано, і проходять відповідну підготовку для того, щоб в практичній діяльності вони мали навики і вміння виконувати ті чи інші завдання. Фахівці навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Тернопільської області розробили спеціальну програму, яка передбачає теоретичний та практичний курс. Рятувальники ознайомили добровольців із порядком проведення аварійно-рятувальних робіт та особливостями їх виконання і технікою безпеки. Навчили користуватися спеціальним обладнанням та спорядженням, бойовим одягом, засобами індивідуального захисту і первинними засобами пожежогасіння. Окрему увагу звернули на мірах безпеки та порядку дій при виявленні вибухонебезпечних предметів та їх різновиди. А також навчили надавати домедичну допомогу при політравмах, кровотечах, проводити серцево-легеневу реанімацію та інше. Це перше таке навчання. Надіємося, що навчання будуть ще інші, адже ми живемо в час військового стану і ми повинні бути готовими до різного розвитку подій. Тут є більшість сіл нашої громади представлені сьогодні, але ми на майбутнє хочемо, щоб в кожному населеному пункті Великоберезовицької громади були ці добровольці і представники цієї команди.